22 травня, 1180-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. Сьогодні о 7:30 в окупованому Криму в селищі міського типу Леніно пройшов обшук у Надіра Мембетшажаєва. Про це повідомив адвокат Едем Смідляєв. Подробиці пізніше. На оболоні гарячу воду досі не відновили. Нагадаю, на проспекті Героїв Сталінграду сталася аварія на тепломережі. Через витік води у ґрунт провалився асфальт. Без гарячої води залишилися десятки житлових будинків, кілька шкіл та дитячі садки. На сайті Київської мерії з'явилося повідомлення про те, що постачання гарячої води відновлять до ранку 20 травня. Як і обіцяли, наші журналісти приїхали на місце аварії на наступний день і побачили, що ремонтні роботи завершуються. Робітники вкладають асфальт на місці провалля, але місцеві жителі сказали, що гаряча вода так і не з'явилась. Нету горячей воды. Это еще с утра не было включено. Ну что, труба холодная была в ванной. Ще не дали. Еще не дали. То, что касается горячей воды, то ее как бы не было еще, да. Сейчас напор немножко больше идет, чем шел раньше. Да, но идет как бы уже часов 7 просто ржавая вода. Из крана горячей воды идет холодная ржавая вода. Да. Но горячей воды как бы пока не было еще. Порошенко, підпиши амністію. Під таким гаслом пройшов автопробіг з Контрактової площі до маєтку президента України у Козині. Люди вимагали підписати закон про амністію для бійців АТО. У акції брали участь Правий сектор, Національний корпус, Легіон Свободи, громадська організація С-14 та ветеранські організації. Сьогодні ми їдемо до маєтку Порошенка для того, щоб сказати президенту, щоб він підписав амністію воїнам АТО. Хочемо показати свою силу та заявити про свої наміри. Ігор Гуменюк, а на другій фотографії Сергій Крайняк. Це також політв'язні. Вони проходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещисленна кількість їх порушень їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час Революції Гідності. Але все одно система їх зажала влищати, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. Наша журналіст Світлана Паламарчук сьогодні буде зв'язуватись з адміністрацією президента, щоб дізнатись їх реакцію на цей пікет. Більше у сюжеті у вечірніх випусках «Заман». 10-й мегамарш у вишиванках пройшов в Одесі. Близько 2000 одеситів різних поколінь з прапорами України та Євросоюзу вийшли на центральній вулиці морської столиці. Учасники акції несли велику розтяжку з написом «Мегамарш у вишиванках. Одеса», яку з двох боків обрамляли герб України і кримсько-татарська тамга. Учасники мегамаршу від Соборної площі до Приморського бульвару скандували «Козацькому роду нема переводу», «Молдаванка та пересип», «В вишиванках вся Одеса», «Україна понад усе». Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Сьогодні ми їдемо до маєтку Порошенка для того, щоб сказати президенту, щоб він підписав амністію воїнам АТО. Хочемо показати свою силу та заявити про свої наміри. Ігор Гуменюк, а на другій фотографії Сергій Крайняк. Це також політв'язні. Вони проходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещисленна кількість їх порушень їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни. Нестача велодоріжок у містах, ставлення автомобілістів до велосипедистів. До цих проблем намагались привернути увагу жителів і гостей української столиці, учасники велопробігу. Велодень пройшов вихідними у багатьох українських містах. У Києві за масовою акцією велосипедистів спостерігав наш кореспондент Віктор Пономарьов. Сотні велосипедистів колонами з усього Києва з'їхались на Софійську площу. Головна мета велодня – привернути увагу до здорового, активного способу життя та порозуміння з водіями на дорозі. Катаясь много по Европе, захотелось так, чтобы и Украина все-таки приобщилась к этому движению. Культура
Движение на дорогах Украины немножко хромает по сравнению с Европой. Хотелось бы привлечь автомобилистов, чтобы они уважали все-таки велосипедистов на дороге и соблюдали правила дорожного движения. Ангеліна приїжджає на Велодень щороку. Для неї це гарна традиція та можливість зустрітися з друзями. Це своєрідна пропаганда велоспорту і здорового способу життя в Україні і взагалі у цілому світі. Мер Києва Віталій Кличко розповів, що цього року планується нанести близько 300 кілометрів розмітки для велодоріжок. Також він прийняв участь у велопараді, проїхавшись колоною до оновленого велотреку. Київ стає потрошки велосипедною столицею. Все більше і більше людей використовують велосипед, рухаючись на роботу, відпочиваючи. Я розумію, що інфраструктура міста Києва на сьогоднішній день недостатньо розвинута, і це є нашим завданням. Зараз вводимо в експеримент, який працює достатньо ефективно у всьому світі, коли смуги громадського транспорту також виділяється смуга для велосипедистів. Велосипедисти створили фігуру знаку номер 412 з правил дорожнього руху – велосипедна доріжка, щоб показати, що Київ, на їхню думку, велосипедне місто. Наостанок – традиційне групове фото з нагоди Велодня. Віктор Пономарьов, Асан Емінов, Заман, АТР. Фестиваль кримсько-татарської культури пройшов в американському домі. Гості фестивалю могли познайомитися з народною та авторською творчістю кримських татар, музикою, танцями, літературою та живописом. На заході працювали майстер-класи з плетіння браслетів та розпису хною. Це чудово, що так багато людей прийшли сюди і разом з нами відзначали День кримсько-татарської культури тут. Фестиваль відкрив своїм виступом творчий колектив «Кримська родина». Діти розповідали вірші, співали та танцювали. Мені дуже сподобалося виступати тут, тому що це якось незвичайно, тому що в такому місці ми ніколи ще не виступали. І тут дуже привітні люди. На майстер-класі від Олега Овсієнко можна було навчитися плести браслети і тамгу з мотузок. Можно делать тамгу, можно делать просто браслеты в желто-блакитных колерах. Синий цвет идет сверху, соответственно, синий вот вы перекинули, желтый идет снизу. И потом получается желтый снизу, синий сверху. На фестивалі можна було навчитися малювати хною. Мы подготавливаем кожу, обезжириваем ее спиртом, потом наносим небольшой эскиз, и после этого уже можно носить хну. Кожний узор має своє значення. Роза – это знак женщины. То есть означает замужнюю девушку, либо молодую девушку. Если это бутоны, здесь вот представлено, то это будущее потомство, либо молодая девушка, или замужняя девушка. Это гвоздика, это пожилая женщина, жизненный опыт, мудрость. Это символ молодого мужчины, юноши тюльпан. Гості фестивалю могли прийняти участь у конкурсі листівок-розмальовок з кримсько-татарським орнаментом. Збірку кримсько-татарських казок презентували в рамках фестивалю. Ці тексти було дібрано із тих збірок, які вже видавалися, так, і були ті, які абсолютно були не перекладені українською мовою. Тобто вперше перекладені українською мовою, і цей переклад здійснювали викладачі Київського університету. Специфіка роботи над самою збіркою така, що, наприклад, переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. Лілія Медведчук, Павло Ященко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Благодійний показ фільму «Чужа молитва» режисера Ахтема Сейтаблаєва відбувся у Києві за сприяння почесного консульства держави Ізраїль у Західному регіоні. Художній фільм «Чужа молитва» показує історію кримської татарки Саїде Аріфової, яка двічі врятувала десятки єврейських дітей. Спершу під час фашистської окупації від нацистів, а потім у 44-му від НКВД та депортації. Це такий же подвиг, як коли
праведники мира, может быть, вы слышали такое явление, это героические украинцы тоже спасали евреев. Они их прятали в своих домах, они рисковали своими жизнями, они рисковали жизнями своих детей, потому что когда немцы находили еврея в доме, они убивали всю семью. Знаете, если вы спасаете одного человека, ви спасаєте цілий мір. Виконавиця головної ролі Лілія Яценко розповіла, що лише на пробах дізналася про реальність цієї історії. До ролі готувалася дуже довго і серйозно. Передивилася все в інтернеті, все, що зв'язано з Саїде Аріфовою, всі хроніки, програму «Жді мене». Дуже багато розмовляла з режисером. Він мені розповідав взагалі там і про депортацію, як це відбувалося, та як йому це розповідали. Тому дуже дивилася багато кіно на схожу тематику. Після завершення фільму люди аплодували стоячи близько 2 хвилин. Дуже важко підібрати слова після настільки емоційного фільму. Я дуже рада, що в нашій країні знімаються такі картини. Мне кажется, что этот фильм нельзя оценивать как понравился, не понравился. Это часть истории многих народов, и он может только впечатлить. Фільм можна подивитися протягом 2 тижнів у кінотеатрах столиці. Павло Ященко, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. На цю годину це все. Далі в ефірі серіал «Епоха честі». Наступний випуск «Заман» дивіться за годину. Залишайтеся з АТР.